No cóż, politykę drugiej RP nawet drapieżnickiej nie nazwiesz. Jak oni nie chcieli pokazać światu o swoje mocarstwo, czy ta druga RP, niestety. I teraz spływa to gówno na górę. Чим була політика другої РП, не наче як подлощом, політика подлощі. І то виляло ще в стосунку і до поляків до 1937 року, то допроводило до знищення от 150 чи 200 тисяч до суми на гури, тільки їдемо. Кожен третій поляк Зв'язку Радянським був знищен, уніцестрен, розшелян. А для чого? Так. Бо політика Сталіна, сталіновська Росія, СССР, Зв'язок ЗСРР, радянських, в ogóle не лічив польським, не то, що там за мацарство, а просто лічив політики другої РП, просто за проституційний, проститутський потвор на арені тій європейській, принаймні. І зараз ми бачимо, що Польща учасничала в параді на 15-летие утворення Зв'язку Радянського. Якийсь там літничий парад. І вона там учасничала в тим параді. 15-та річниця ЗСРР. Зв'язку Радянського, сталіновського. Тот десь 32-й рік. Той час, коли фашистовські медіа писали, що в Україні голодомор. 10 мільйонів в середньому. Вимарло, змарло людей. Було забито жонам тим жидовсько-сталіновсько-радянським. Збруднішим. А Польська тим часом учасніша в параді. Тим радянським. Це потім було з поляками, які засади всі ми віємо. Бо не було засад. А тільки єдна подлощ, паскудська подлощ, другий РП, допроводила до знищення не тільки українців, і не упомінання о тим знищенні було. І це рівніше всі такі стосунки, хоча і шкода, то ж люди, хрещані. Це рівніше так для поляків, до поляків такі стосунки. А ви нас винищали, ви виділи десь то. Ну і очевидний стосунок от зверчідльоною. Поляки – це єдина країна, кореспонденти яких, очевидно, і урядові мас-медіа, дуже кволо реагували на висвітлення подій в Україні. Лише кілька часописів, там 2-3 публікації. Якщо порівняти з Чехословаччиною, де десятки публікацій були у виданнях, то, я думаю, цілком свідомо поляки намагалися замовчувати або не виокремлювати його. А чому? А тому, що вони готувалися до підписання радянсько-польського договору, економічного договору, налагоджувати і все. Так, безперечно. Польські документи і польські історики з'ясували в радянських документах, що тодішня польська влада представила Сталінові пропозицію військового союзу, заключення. І ескадрон польської авіації військової брав участь у параді на Червоній площі в 15-ту річницю жовтневого перевороту. Тобто дуже близькі були. В нас є якесь уявлення про те, що Європа – це якийсь набір дуже красивих цінностей. І другий приклад, який удовольно певний редикюлос, повна ідіотичність політики тиражнішої, чварта РП, нестета, міжнародової політики, яка вже доближаще, дорівнаще до тієї політики другої РП. Там, де Лашиковський питає в Львові, Вінжені Аналонським, а що то поляці були окупанці? А йому говорили, ну так, так, ви ж хотіли окуповати, ви ж кричали, так же, ні, ну то не мовим, то так сом. Поляці кричали, що так, ми окупанці, ми заїли України, ми там тега-щега, а то потім Петлюра щось там підписав, там, але ж ми заїли з броням, вигнали українців. І хто то бенже, кіде з броням, що в кого ж іде? Окупант? Ну так, окупант. А Лашиковський питає, а ми окупанти були?
а йому відповідаємо там на в'язниці на Лунським. Ну так, окупанці, ну не стидно, пані, шановний, коханий Вашиковський. А, ну то я не пойду до вас, курде. Як ми окупанці, то ми не. Ми ж прийшли з медом. Ми не з бронем прийшли 18 років, то, курде, ну як з медом прийшли, з хлібом, то сконт цменташ Орленд во Львові. Еріо везуть до колгоспу «Красний Луч» у село Біляєвка на кордоні з Румунією. На полях працює нова техніка, екс-прем'єр розмовляє з людьми, оглядає переповнені хлібом комори. На запитання, скільки хліба припадає на трудодень, йому відповідають – 15 кілограмів, а ще й овочі та фрукти. І справа тут не тільки в тим драпіжницьким цирку, який ужанчила велика жеча друга посполіта. Пшечив кого, но были небы братья на кресах всходних, разом жили, мешкали, оба к себе, часы рожбюру, як и в часы застоя Зеленско-Радецкого, все разом так нормально. Империя была австро-венгерская, барчи австрияцкая империя, немецкая, так все там мешкало, чем на тих кресах. А потом хопа! Пришли поляцы, залатвили украинцев целом крещанских своих жич. Орлента и Улане, которые так с шабельками тих украинцев, которые не могли в обидве стороны против коммунистичной России, против стач, и еще против Польски. И пух, залатвили так шепчутко, потом так краем подписали там что-то. З паном Петлюрою, ксурим, я так мишля, була умова, що те жемі нібендом пацифіковане через пацифікацію і через ополячивання і тотальне забирання і похлинення в Польщі, що то ж не Україна, то ж не земля тотальне українська, нігде нібендом там, о, навіки. Ну то так, припоміна, як в Зеленско-Радецьким велик, хто уродив ще в Зеленско-Радецьким, і там люди в школу так ходили, там піонери, там ружні там пердальні, і так мішляли, що то бенджі твава вічні, тен Зеленско-Радецький, та велика постать комуністичної марксистсько-ленінської ідеології, там треба учити там ідеологія, яка, ну, такий певний деліріус, читав трохи там в школі, там там ідеологію марксистському, ленінському. Я ніц не розумів тим гуфні. Ну то деліріус того сифілітичного Леніна, комуністично-юдарський, іудаїстський, жидов деліріус просто. І то мало тривач вічні. Так ровніше поляці прийшли, і у них погарда така стала. Ми царство, ми там хо-хо-хо, ми там ту-ту-ту, ми... А! 15-та річниця, куди в Зеленско-Радецьким ми поїдемо там. Бо то великий Зв'язок Радецький, і ми теж ми царство велике. А то вони комухи, а то іще, то не страшного. Головне, щоб економічно зв'язки, головне, щоб яблукажем, як на день дійшіший, в Польщі було десь спшидалось, нех там українці здехнув в крові своєму томпем щем. Курда. Була така, знав таком родини, ще з 20 лет тому, мені ще видає. Ж давно їх, дуже давно не бачив, поляці. Теж приїхав в 90-х з Польщі і мовив, то ж Польська, Польська, я то ж Польська, курда. Як ви не хочете там їхати? Ми поляці, ну, не ілі я зрозумів, вони поляці, вони знають, учимо в родинах в своїх польський ленгвіч, мови польським, язик польський, і приказуємо через те покоління польське ж таком в родині. Але їхати вони відмовляються. Тоді я можу зробити там щось таке, бойонтковего і, а, шкода. А зараз я розумію, що то було, курди, страшні речі були. Не знаю, чи може з їх сторони родина, що ж там накоїло в Польщі, і вони здрапнули, і до Харкова тут спокій, ніх, тренці
чи далеко, не до Чонгном ще, люб на їх наоборот було якесь полювання за сторони В'єнірина, от кого, я не вдавався в те подробніше. А зараз розумію, що курди, часами полякам, рдзеним полякам, тут лєпі мішка ще, мен за українців, бо то братча, і вони, чи поляці, ідеологічні братча з українцями, і у них нема мотлоху того бруду, смруду, того цирку кровавого, моцарського, того цирку, який вже за часами, шановний пан міністр Вашиковський, того нема. Вони відчуваємо, живемо разом з українцями. І вони дуже, дуже, я мислю так, задоволені і відчуваємо себе українськошим, польським українськошим, люб українським польськошим, що українці, вони тим самим підносом престиж і годність, достоїнство не тільки себе, а й тих поляків, які тут мешкаємо в Україні. Що чи поляці чуємо себе, ну не так, як в часи Гітлера там Фольксдойче чули, відчували себе, що нібито німці, німці, німчики, а нібито і не німці, Фольксдойче, таке на пол, на пол, і там, і не там. Круце Вітольд Вашиковський проваджує не то, що там не польському політики міжнародовому, а навіть не своєм. То патерналізм. Он залежує. Гдиби он залежал от Леха Качинского, свят был бы монджейшим. На тыле на виле на тыле. А на иле то так на тыле. На так то и на иле Ярослав Качинский може, так с пагардом таком, с эгоцентризмом и с отчучем своей не lack of, браку впливовощи святой. Тільки в Польщі, ну так, патерналістичні поляці, знаємо, любимо політиків. Туска дуже любили, Ілля Мільйонов Венгс, що ж польські любила Туска, Амбергольчиков, різних забутців, 96 польських патріотів під Смоленським. Зараз любимо інших, теж егоцентричних, патерналістичні любимо тих політиків. Ніс не поробиш, але в святовим, до святового впливу достойноші, як Лех Качинський, не дочонгаєм ще єще ольси шисси політиці нестете. Чекаємо, кеди то ще зачне. Ну добре, заєлі так заєлі. Заєлі Львов, так, ну, що поробиш, українці слабютко вальчили, мишляли, що за часи цару було горше, ніж обіцуєм большевіці, земля, фабрики, обіцуєм шисси, так. Жижі обіцюємо жемі і фабриці. Комуністичні, атеїстичні жижі. Обіцюємо українцям, люб полякам, там, Марлівщина, фабриці, фабрики і жемі. Так? А на тилі чемне, і українці, і поляці були, чемне пшес, чемне не до хрещанства, чемне пшес російське православ'я, не українські. Чемне пшис народовий католіцизм, напівпоганське християнство. І вони не одружняли, що то значить прийомч до себе д'ябила. І той д'ябил їх згладжав криваві. Не тільки згладжили, здраджили, друге ж, що посполітові політиці тих поляків, які не лічили їх за поляків. Не то, що там українців, лічили, там не лічили за когось, навіть поляків своїх не лічили, навіть тих самих богатирів, через своє погарда, ну, дичинськость на арені, яко невольника випущить до якогось зажонду, до керівництва чогось, он бенджі там жонджі так само, як тільки вчора зробив кайдани свої, бенджі гардіть всіткими, не може бенджі провачил політики. Чехи дуже глощили, дуже глощні кшичили у українському владоможі. А поляці забзділи, обесрали ще. Не через свій страх, бо не сам
хуже поляцы не сон. А через погарды, через выгоды, через конвеньент, через кожущь. Жондзонцем, которые мовим, что писать, что не писать, чтобы писать за Голодомор, не чтобы, бо поедем мы до Звездского Радецкого, а Звездок Радецкий подпишет с нами какую-нибудь угоду экономичную, мы бы еще имели барзавели закупов какого-нибудь спшенту милитарного, чтобы мы были мощными, чтобы мы все ганяли. И накупили и чологов подводных, и решта. И спепшили все то в 1909 году. Для чего? Так. Как и цар египетский, Бог забирает у погардливых жонзонцев паством поляками розум и мудрость. И они начинают при своем чарном, паскудном, дебельском, тхужовском, ошерском, ошустном душе, душонке, жондзіч, доводзіч, юж до конця, до упадлось, щоб тен край, добрий, файний, наш коханий край польський. І для того, щоб уратовач польськащ, панство польського, не якийсь там драпіжніцький цирк моцарства польського, а польськащ християнськом. Для того бардзе раджил би, радзе, пана Володимира В'ятровича, як би децидента Вашаковського, зробіть і попросіть, щоб он на то згодів ще зробіть радніким пана Анджея Дуди, президента Речі Посполітої, і, власне же, пана Ярослава Качинського, пшивуца, правіцової Польські, бо вони жуцем звиклих, поляков, патріотів, вагулі поляков, в польському крев, вдолек, в дно. Але так, щоб ці поляці відчували, що вони гинуть, вони припадають там, зникають в мглі того долгу через ошуство, ніби то за годне діло, за якомусь вартощ. Хоча то просто ошуство панства польського, щоб нарешті пан В'ятрович дораджив менеджерам стану польського, що всі вроги, ну не тільки вроги, ну теж драпіжниці політичні, територіальні, тільки і чекав на те, щоб Польська впаднела в пулапки своєї погарди і зайшла би до якоїсь червоної лінії неповороцення з тієї пулапки. Чекаємо, коли той драпіжницький цирк політики польської на арені міжнародовій заплює, загарджує всіх своїх приятелів, союзників, ті, які здольні і можуть приливати кров, як і зараз приливаємо кров на Донбасі. І польські крові люди теж сам там. Поляці, звикли, приливаємо за тих недополяків, піаровців, які здрадзають в політиці і польській, і в політиці сполечній, публічній, якби псевдонародовій, вони чи поляці на Донбасі, приливаємо кров за ваші теплі, тхужовські, здрадіцькі дупи. І коли цілий той цирк дуб здрадіцьких буде в пулапки, щоб оттарнути від себе всіх нормальних союзників, тоді решта панства таких самих драпіжників просто зачне в такому самому операції, як і польська, румуни, венгри, видавач на Шльонську, на прусах може, в Кашубах, на Кашубах, видавач пашпорти, захенцать до щебі. Бачите, у вас така упадлощ економічна, ну, на початку вони зроблять упадлощ економічну для Польщі, а потім захенцом йом, камон, фюр ас, Die unsere teuer Leute, komm zurück nach Deutschland, zurück nach Mazeland, на богатом мачежинском строне німецьком. Як то Польська не може зрозуміти? Ну, перешкоджаємо їй те хромосоми погарди, пехи, того моцарського цирку драпіжницького і тиля.